популяризують автентичні українські традиції. В Івано-Франківську відбувся фестиваль «Битва вертепів 2024». Фестиваль вже вшосте організував університет короля Данила разом з партнерами. Цьогоріч захід об'єднав одразу 4 регіони України. Цьогоріч у нас близько 650 учасників. Це є один з найбільших наших фестивалів «Битва вертепів». Дуже приємно, що цього року до нас долучилися і інші області. Крім Івано-Франківської, на сьогодні ще представлений Тернопіль, Чернівці і Львів. Це дуже гарно, тому що кожна територія, кожна область, навіть кожна маленька громада має свою якусь індивідуальну особливість. І ми це навіть сьогодні бачили під час виступів «Битва вертепів», коли Верховина, Долина, Ізупель, Богородчани, Тернопіль, Львів показують, в чому їхня ізюминка, в чому їхня особливість. Колективи боролись за перемогу у двох номінаціях – «Вертеп» та «Маланка». Журі оцінювали акторську майстерність, організацію та особливість дійства, яке демонстрували учасники. Дуже потішило те, що приїхали дітки з Верховини, маленькі гуцули, принесли нам магію Карпат. Також були колективи з такими давніми, автентичними, красивими колядками. І це дуже важливо. Важливо підтримувати, піднімати наше коріння, наші традиції, наші звичаї. У номінації «Маланка» переможцями став колектив Глибоківської гімназії із Богородчанщини. Його керівниця Іванна Сем'янів каже, їх особливість у тому, що усі учасники – дівчата. Це є дівчача маланка, Василем є також дівчина, це притаманне нашому селу, вони ходять, маланкують, колядують і засівають. Також ще є елементом коза із циганом, це також виокремлює, вирізняє, додає якогось такого шарму нашій маланці. Про перемогу зовсім не очікували. Дуже вражені, емоції переповнюють. Безліч емоцій, не знаємо навіть, що сказати. Ми дуже раді і не очікували. А в номінації «Вертеп» перше місце посів колектив із села Криворівня. Його керівниця Василина Зеленчук зізнається. До фестивалю не готувались, адже ці дітлахи з раннього дитинства вміють колядувати. Нам взагалі не складно, тому що ці діти ці тексти коляд знають з молоком матері. І їх тати ходять коляду. Ця коляда у нас живе. Взагалі колядуємо в кожній хаті від Різдва до Йордана, не минаючи жодну хату. Бо віримо, що дух людини все одно живе навіть в тій хаті, де хата пусткою стоїть. І віримо, що після коляди та хата оживе і в тій хаті почнеться життя. Призовий фонд конкурсу склав 100 тисяч гривень. Крім того, переможці отримали можливість здобути гранти на навчання в університеті короля Данила. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».